Робота кипить у будівлі Березнянського навчального закладу. Хоча тут давно вже не вчаться діти. Відновити колишню школу та перетворити його на заклад, де проживають внутрішньо переміщені особи, взялася пані Катерина. Жінка, вимушена переселенка з Києва, розповідає, чому вирішила зайнятися цією справою та яку мету спочатку переслідувала. Я познайомилася з людьми звідси, з Березинки, і випадково знайшла цю школу, яка стояла зачинена, але мені люди розповіли, що в неї саме хотіли зробити притулок для людей з інвалідністю, тому зробили ремонт у цій частині школи. Але потім воно все якось або знайшли інше місце більш прилаштоване, тому що тут тоді не було ні води, ні душових, ну нічого взагалі в цьому зданні. От. І коли я про це дізналася, я почала займатися питанням, як можливо допомогти та зробити з цієї школи класний притулок. Я побачила, скільки родин прибуває сюди кожен день. І, як ми знаємо, зараз вже частину людей з-під Азовсталі також привезли на Закарпаття. Я все ж таки дуже хотіла б допомагати цим родинам. Роботи почалися з того, що заклад потрібно було забезпечити комунікаціями, світлом, водою та каналізацією. Це було з одним із найважливіших питань. Також до закладу провели інтернет, аби дітки, що тут проживатимуть, змогли долучатися до освітньо-дистанційного процесу. Я дуже піклуюся і про екологію, тому для мене було... Я була дуже здивована, коли я побачила, що в деяких домах справді немає каналізації, а просто там яма і якийсь там ров, який ходить кудись там в ліс. І то для мене це ще 21 століття, як воно таке може бути. Тому я тут зробила каналізацію, це одне з перших, що я тут зробила. У нас є повноцінна каналізація, також цю каналізацію ми зараз вріжемо туалети, які були побудовані ще, коли планували тут робити для людей з інвалідністю притулок. Тож я цьому надаю дуже багато уваги, щоб воно все було добре та дійсно корисно побудовано, тому в нас буде і каналізація, і вода, і гаряча вода. І досить електрики, та я вже повернула сюди інтернет-сполучення. Приєдналися до благої справи і закордонні партнери. Нам вже добрі люди зі Швеції надіслали 5 ноутбуків для онлайн-навчання для діточок. Тобто я намагаюся дуже широко дивитися та створити максимально комфортні, корисні і дуже затишні та уютні умови для наших майбутніх мешканців. Волонтерка розповідає, що її вражають люди своєю добротою, скромністю та вихованістю. Вони і надихають жінку працювати і якнайшвидше втілити свій задум в реальність. Ми кожен день спілкуємося з людьми, яким надаємо допомогу. І саме ці люди, які пережили найстрашніші жахи війни, ось вони самі скромні, вони стісняються дуже про щось попросити зайве. Ми частіше за все, ми самі їх вмовляємо, що в нас є на вас класні кросовки, давайте ми вам дамо класну рубашку, візьміть щось для себе, чому ви взяли тільки для діточок. Це така група людей, які, я думаю, що ви з такими вже також спілкувалися, і це саме ті люди, яких дуже хочеться обійняти та допомогти їм. Ось саме для таких родин ми будуємо цю школу. Долучилися до будівництва як волонтери, що самі є вимушеними переселенцями, так і місцева влада, і небайдужі селяни. Допомагають хто чим може, розповідає пані Катерина. Нам, звісно, що дуже допомагає староста ОТГ. Він допоміг нам з подачею води в школу, він допомагає нам з електрикою, він допомагає нам з якимось там будівельними роботами. Дуже багато місцевих, хто допомагає. Ось бачите машину під будівельний мусор, сьогодні також привіз чоловік, який просто мешкає тут поруч. От, так що мені багато в чому вдається десь там зекономити, десь хтось допоможе, але також... Трішечки більше тижня тому я виграла грант на будівництво цього притулку, тому я впевнено та дуже швидко можу продовжувати це робити. Облаштовуючи приміщення, залишили тут старі пічки, адже кажуть, що в них є щось особливе. Крім того, в разі потреби їх можна буде розпалити та забезпечити приміщення додатковим джерелом тепла.
Не реставрувати, там вже, мабуть, треба димарі почистити, щоб якщо вдруг буде взимку дуже холодно, щоб можна було їх розпалити. Наразі у будівлі школи проводять внутрішні роботи. Встановлюють плитку, фарбують стіни та стелять підлогу. Також майбутній притулок буде оснащений сучасною кухнею. Вже за 2 тижні тут планують завершити роботи. Загалом прихисток тут зможуть отримати близько 45 осіб.